Парі матч та Дніпро-1 заряджені перемагати. Ти так стрімко увірвався у групі після травми. Як себе почуваєш, тим більше після 90-го? Ну, зрозуміло, що трошки замучений, ну не трошки замучений, замучений добре, що після того, як ми грали 3 дні назад, і я тренувався, можна сказати, 3 дні. Тяжко, але були емоції, хотілося виграти і допомогти команді. Все-таки вийшло. Коли відчули, що ось може ця гра бути нашою? Ну, у нас була на гру установка, що ми даємо супернику грати, що вони будуть першим номером грати, ми десь відходимо назад. Ми, в принципі, то зробили. І у нас все вийшло, ми зловили їх десь на контратаках і забили. Коли забили перший гол, впевненість десь пішла. І потім вони десь пішли вперед, почали відкривати зони для нас, і ми з цим скористалися і просто довели до кінця гру. Те, що ось вдавалося все одне і друге, додавало особисто тобі сил, коли ти вже замучений був, як ти кажеш? Ну, звичайно, коли все виходить, коли десь, можна сказати, що забиваємо гол, команда забиває гол, воно якось як придає сили, трохи додає. І ти на емоціях, в тебе з'являються сили, ти біжиш, біжиш. Ну, завжди, я думаю, що коли ти виграєш, і тебе сили тільки наповнюють тебе. Після матчів за ЄКом було багато критики з боку вболівальників. Сьогодні, напевно, що піднесуть до небес. Готові тримати планку? Дивіться, футбол тим і цікавий, що сьогодні тебе там вбивають, критикують, а на другий день ти просто перевертаєшся. Тому і футбол цікавий глядачам. Парі матч та Дніпро-1 заряджені перемагати.